Салям алейкум, Ахшам на ТР. В суді працює я, Альвіна Сідбулаєва, наші гості, Кирило Сазонов, політичний експерт. Доброго дня. Та Володимир Цибулька, політичний експерт. Вітаємо вас. В Раді ділять місця в комітетах, в Слузі народу, звісно ж, скрізь більшість. Решті дістаються по 1-2 місця в кожному з комітетів. Дивимось розподіл місць на прикладі 4 комітетів. Кількість місць у комітетах не однакова. Так, у бюджетному 31, з них 19 буде в «Слуги народу», 3 в опозиційній платформі «За життя», по 2 в «Батьківщині» та «Європейській солідарності» й місце в «Голосу». Схожий розподіл буде ще в кількох великих комітетах. Комітет з енергетики та житлово-комунального господарства буде середнім – 20 місць, 12 у «Слуги народу», 2 в ОПЗЖ, по місцю в решті фракцій. В менших за середні комітети, як от з питань деокупації, буде 13 місць, з яких 8 відійде «Слузі народу», інші фракції матимуть по місцю. Найменші комітети з інтеграції в ЄС та зі свободи слова, в них усього 7 місць. Розподіл такий: «Слуга народу» – 4, опозиційна платформа «За життя», «Батьківщина» та «Європейська солідарність» по місцю, в «Голосу» – жодного. Ось такі ми бачимо результати. Як на ваш погляд, чому в бюджетному багато, а ось свобода слова всього 7? В бюджетном комитете всегда традиционно было много людей и еще больше желающих туда попасть. Распределять бюджет, расписывать бюджет, утверждать статьи расходов после того, как Кабмин несет, это самая интересная игра, любимая национальная игра народного. Туди випадкові люди не потрапляють. Да, туда не просто попасть. Але свобода слова, ми маємо такі низькі цифри, також 7 людей. Така з питань культури, і, він називається тепер з гуманітарної політики, те ж саме, там туди ніхто не хоче йти, тому що більшість представників депутатського корпусу формуються за таким галузевим, промисловим або фінансово-промисловим характером, а людей із культури чи людей з інформаційної сфери – це невелика частка. То есть непонятная, неинтересная сфера, которой никто не хочет заниматься. Всі хочуть бюджет. Конечно. А ось щодо деокупації, ми маємо, що в Україні вже більше 5 років війна на Сході, окупований повністю Крим, частина Донбасу і Луганської області. Чи 13 людей – це достатньо? Я вообще считаю, что создание комитета по деоккупации – это совершенно лишнее пятое колесо в телеге. Вопрос оккупации подразумевает наличие оккупанта. У нас есть Россия, она оккупировала Крым, оккупировала часть Донбасса, она ведет агрессивную войну. И никакой комитет Верховной Рады тут ничему не поможет. Вопрос решается на уровне внешней политики, на уровне геополитики. Им занимается президент, занимается, соответственно, РНБО. Необходимое количество консультантов они могут найти, специалистов профильных, узкопрофильных по таким вопросам. І ось ми долучаємо зараз Василь Мокан, обраний депутат від «Слуги народу». Вітаємо вас, пан Василь. Доброго дня. Пан Василь, ми бачимо, що в бюджетному 31 людина, а ось свобода слова 7, а деокупація 13. Чому саме так розташовані люди? Чи деокупація – це не дуже важливий фактор в Україні? Цифри, названі вами, виходять з тої мінімальної максимальної кількості, яка була підтримана і проголосована підготовчою робочою групою народних депутатів. І я хочу сказати, що у даному випадку важлива навіть не стільки кількість людей в комітеті, скільки якість їхньої роботи. Тобто навіть якщо комітет буде складатися з 7 людей, але це будуть фахівці своєї справи, я думаю, що комітет продемонструє свою ефективність. Тобто, на наш погляд, тут дещо трошки політизується питання з боку інших політичних сил, а логіка була така, що завжди існувало більш популярні, менш популярні комітети, і законодавство вимагає, і логіка законодавчого процесу така, що фракції повинні бути представлені абсолютно у всіх комітетах. Натомість виникали ситуації, коли, наприклад, ми чисельні фракції хотіли делегувати 3 осіб в один комітет, а в інший не давати нікого. От, власне, і дискусія навколо цього відбувалася. Тому вийшли саме на такі, і знову ж таки повторю думку свою, мені здається, що більша кількість членів комітету не гарантує якості роботи. Тому не бачу в цьому жодної особливої такої страшної проблеми. Дуже дякуємо. Василь Мокан був з нами на зв'язку, обраний депутат від «Слуги народу». Чи згодні ви з ним?
Найперше, тут питання не скільки в делегуванні кількості депутатів від тої чи іншої фракції в комітети, а, скажімо так, формальне очолювання представниками опозиції тих чи інших, в першу чергу, контрольних комітетів. А тут сталася така гірка, точніше, продовжилась невдала традиція з попереднього скликання, коли опозиція не отримала, наприклад, дуже важливі контрольні комітети, починаючи з бюджетного. Хочу нагадати, що свого часу Петро Порошенко, обраний у 2002 році від нашої України, очолив, будучи в опозиційній фракції, очолив бюджетний комітет. Тобто опозиція мала би отримати, скажімо, ті комітети, на які покладаються контрольні функції. Це справ людини, свободи слова, регламентний, законодавчого забезпечення правоохоронної діяльності, боротьби з злочинністю і корупцією, і бюджетний. Але оскільки в нас тепер 4 різних опозиції, то як це діло розподілити, це найбільше. Але ми побачимо, що комітети всі будуть очолювати саме представники «Слуги народу», а заступники вже будуть інші фракції. Наскільки це ефективно і як ми будемо слідкувати і, скажімо так, дивитися на їх роботу, тримати їх в зорі? Ми можемо тримати тільки що. А як діяти? Мы, как журналисты, как общественность, как эксперты, мы можем только констатировать и о чем-то говорить. На самом деле не так уж важно, что совой бить об пень, чтоб днем бить по сове. Кто глава комитета, кто зам. Если в комитете есть большинство у какой-то партии, то необходимое решение комитет проголосует, правки внесет, законопроект в зал внесет. Поскольку у нас «Слуга народа» монопартийное большинство, у них будет большинство во всех комитетах. У всіх комітетах. Тут якраз парадокс в тому, що монопартійний кворум. Один комитет, где 7 человек, туда делегировать 2 «Слуги народа» и 5 от остальных партий, тогда еще такого перекоса не будет. Поэтому «Слуга народа» контролирует все комитеты и большинство Верховной Рады. Решения будут приниматься какие-нибудь. Коли ми бачимо розсадку, де «Слуга народу» в перших рядах... Зараз ми про розсадку розкажемо. Ні, так от дивіться, це розсадка, вона відображення розсадки в комітетах. І народні депутати поділили місця в залі засідань. Давайте подивимося, де сидітиме кожна з фракцій. Депутати найбільшої фракції «Слуга народу» займуть всі перші ряди всіх секторів зали засідань ближче до трибуни. Якщо дивитися на зал, коли президія згори, то в лівому нижньому куті сидітимуть нардепи «Європейської солідарності». Ближче до центру на задніх рядах розмістяться депутати «Голосу». Теж усередині, втім правіше, місця для фракції «Батьківщина». В крайньому правому куті сидітиме опозиційна платформа «За життя». Ось ми бачимо, що перший ряд повністю «Слуга народу». А як вважаєте, чому саме вони так сидітимуть і як це буде впливати на роботу, чи буде взагалі впливати? Чтобы спикера, выступающего или президент, если придет в Верховную Раду выступить, чтобы не смущали недовольными оппозиционными лицами остальные фракции. Полностью все впереди, счастливые лица партии. Щоб не було бажання в стилі Олега Ляшка прорватися в президію, тому вони фактично... Такий щит буде. Вони зробили щит, так. Але чому я згадав спочатку про комітети, а тепер про розсадку? Тому що логічно було б, щоб кілька комітетів, опозиція могла б сконцентруватись на важливих комітетах і все-таки в них мати більшість. Але навіть цього не допустили. Тобто жоден з комітетів Ради не може заблокувати жодне рішення. Жодне. Це взагалі унікальна ситуація. А друга унікальна ситуація – це Руслан Стефанчук, який є кандидатом на віце-спікери. Він же одночасно є і представником президента в Раді. Ми продовжимо. Це зараз з нами на зв'язку Яна Зінкевич, обраний депутат від «Європейської солідарності». Вітаємо вас, пані Яна. Доброго дня. Пані Яна, ви вже бачили, мабуть, комітет. Ми бачимо, що 31 людина буде в бюджетному, 7 – це свобода слова, 13 – деокупація. Чому саме, на ваш погляд, так розташовані люди? І щодо деокупації, чому так мало, на ваш погляд? Чи це достатньо? Так, насамперед взагалі дивна ситуація стосовно того, що призначена чітка кількість людей в комітетах, тому що може бути лише обмеження або мінімальна кількість, або максимальна, не більше 31. І там взагалі навіть в тому числі на
мажоритарників сказано, скільки мажоритарників може бути в кожному із комітетів, а такого обмеження немає. Тобто можуть захотіти 10 мажоритарників якийсь певний один із комітетів, і немає ніяких причин цьому перешкоджати. І в тому числі так само тут дуже страждає профільність, тому що ось навіть в нашій партії 2 людини хотіли би на комітет по євроінтеграції, тому що вони в цьому професійні, вони на цьому розуміються і хотіли б продовжити свою справу, а визначено, що наша партія може тільки одного представника на цей комітет. Тобто фактично змушення людей займатися тим комітетом, в якому вони є не настільки професійними. Пані Яна, а ви до якого комітету підете? Насамперед, звісно, я планувала стосовно моєї участі в комітеті ветеранів. Тому що це актуальна тема, по якій я найбільше знаю, найбільше розумію і могла б зробити хороші зміни. Але, як вам відомо, комітет ветеранів вирішили не створювати, об'єднати з комітетом соцполітики. Дуже обіцяли, що це буде великий класний комітет, який буде цим всім займатися, але там також визначена... Пані Яна, ви тобто йдете саме до цього комітету соц і ветеранів, правильно я зрозуміла? Ні. Я буду тоді йти в комітет охорони здоров'я і найбільш пріоритет займатися військовою медициною і іншими питаннями ветеранів. Та також категорії, які потребують медичного лікування. І в цілому це мені не забороняє приймати участь в засіданнях інших комітетів. Можна заходити, можна долучатись, можна пропонувати законопроекти і покращення. Добре, дуже дякуємо. Яна Зіткевич, обраний депутат від Європейської солідарності, була з нами на зв'язку. А ось партія «Голос» не висуватиме свою кандидатуру на посаду віце-спікера Верховної Ради. За словами обраного нардепа від «Голосу» Ярослава Юрчишина, в партії вважають більш корисну роботу в комітетах. Про це він сказав в ефірі нашого телеканалу. Намагалися і формували свій список за принципом професійності, і в нас кожна людина закриває певну експертність. У нас невелика кількість людей, ми бачимо більшу логіку, щоб ці люди працювали в комітетах, а не займали політичні посади з, скажімо так, сумнівними можливостями впливу на організацію роботи Верховної Ради. Ось, як ви вважаєте, хто може очолити крісло віце-спікера? Дивіться, крісло віце-спікера насправді варто було б віддати в першу чергу жінці, а по-друге, за логікою, це його могла б знову очолити Ірина Геращенко. Але на те потрібна згода багатьох гравців, тому що все-таки гендерний принцип, варто його дотримуватися. Ми будемо спостерігати зараз ще прем'єріаду. Це відбудеться все швидко, і якщо ще всі посади в президії Верховної Ради займуть чоловіки, і в складі Кабміну буде там, скажімо так, 80% чоловіків, це буде трошки такий, антиєвропейський маневр. І я вважаю, що все-таки не можна так просто розкидатися посадою віце-спікера. Згадаймо роль Руслана Кошулинського під час Революції Гідності. Саме його віце-спікерський мандат допоміг фактично вивести країну із ступора. Пане Кириле, ви як вважаєте, хто може стати і бути віце-спікером? Можно шутки ради посадить туда Шуфрича, конечно, чтобы было веселее, но до этого, я думаю, не дойдет. То есть, да, а це взагалі реально? Господи, как партия «Слуга народа» захочет, так и будет. У них большинство, они могут в едином порядке все убирать. Скорее всего, спикером действительно будет кто-то, вице-спикером первым. Логично отдать оппозиции, логично отдать действительно женщин для соблюдения квотного принципа. А оппозиция это... А оппозиции у нас полно. У нас все, кто не «Слуга народа», все в оппозиции теоретически. Поэтому выбор самый широчайший.
А як ви думаєте, чи може таке статися, що всі посади, так і віце-спікера, який зараз є, може бути саме із «Слуги народу»? Нет, это не дает им никаких преимуществ на самом деле. Достаточно иметь своего спикера, а претензий к узурпации власти будет больше. Причем это Верховная Рада в парламентско-президентской де-юре республике. Де-факто у нас президентская, парламентская сейчас. Вот, со стороны У нас тепер суперпрезидентська. Со стороны западных партнеров будет много нареканий, претензий, поэтому действительно тут Виктор прав. И гендерное равенство надо как-то соблюдать, и оппозиции обязательно отдать это кресло. Але ми розглянули саме з «Європейської солідарності», хто з інших Не партій обов'язково, з «Батьківщини» «Батьківщини». Може бути з «Батьківщини». Там є Сергій Соболєв, який дуже досвідчений. Але він чоловік. Але він чоловік. Тобто Будуть керувати Україною чоловіки? Ну, це трошки з точки зору європейської такої етики. І, до речі, що цікаво, що нинішнє 9-те скликання, воно найбільш жіноче. Тобто присутність жінок феноменальна за своєю кількістю. Побачимо, хто буде віце-спікером. Але ми бачимо, коли доходить до управлінських органів, жінок раптом... А ось на наступному кабінеті міністрів точно буде представник уряду Гройсмана. Про це журналістам розповів обраний нардеп від «Слуги народу» Давід Арахамія. Про те, хто саме збереже місце у Кабміні, Арахамія зберіг у таємниці. Хтось залишиться із нинішнього складу? Хтось залишиться, можу сказати. Не можу. Навіщо? От дивіться, от ви ж журналісти, ви ж самі знаєте, коли кажеш якесь прізвище, цю людину треба потім жаліти, бо 3 дні і там... Я точно знаю, що одна 100%. Як ви вважаєте, хто може... Обсуждаются 4 кандидатуры. На самом деле, действительно, оставить преемственность уряду, это очень разумно, потому что уряд Гройсмана оставляет очень хорошее хозяйство. Не сравните с тем, он сегодня выступал на Кабмине, как раз подводил итоги, не сравните с тем, что Янукович оставил, убегая Яценюку. Тогда было 107 тысяч на счету. У нас сейчас казна достаточно хорошо наполнена, золотовалютные резервы рекордные. Більше 20 А ви сказали 4 людини. Це хто саме? Сейчас Які я приду, прізвища? да. То есть и передаются, то есть на самом деле незримо уряд Гройсмана как бы остается. То есть рост во втором квартале 4,6% ВВП – это рекорд для Европы, круче только Угорщина, а так мы даже Польшу обошли. Что до прізвищ? Я имею в виду, передаются определенные, как я их называю, конспекты, книги, что сделано и что стоит как продолжать. То есть если уряд не будет шарахаться, инфляция меньше 10% по прошлому году, сейчас 8 с чем-то, можно выйти на конец года меньше 8. То есть уряд оставляет очень хорошее хозяйство, и логично, что он оставляет конспекты, и логично, что останутся кто-то из 4. Может и 4, Арахамия одного гарантирует. Это 4 кандидата. Это министр здравоохранения Ульяна Супрун, потому что это одна из мощнейших реформ была. То есть бесплатные ліки. І її підвісить, не завершити не можна. И бесплатные лекарства, и кардиоцентры, то есть и контракты с врачами, семейный доктор. Очень много сделано, и очень много еще не сделано. Можно продолжать. Это министр образования Линия Гриневич. Новая украинская школа. Проект интереснейший. Он тоже начал, он уже работает, но его надо доводить до ума еще и доводить. Але народом сприйняти її. Есть Оксана Маркарова, это министр финансов. Она пользуется безусловной поддержкой Запада и предпринимателей, в принципе. И, естественно, министр внутренних дел Арсен Аваков, который тоже, второй человек в государстве был при Порошенко. Но есть нюансы, потому что, допустим, если на кресло Супрун претендентов куча, ее поддерживают западные фармакологические компании, здесь есть свои лоббисты. На место Гриневич желающих немного, потому что заниматься образованием в наших непростых голодных условиях желающих мало, потому что шишек ты получаешь кучу, а славы ноль. Это Гриневич прекрасно знает и может рассказать преемнику. Желающих занять место министра финансов тоже куча, это бюджетные процессы. И желающих занять кресло министра МВД тоже очень много. Володимира, як ви гадаєте, хто ця єдина людина, яку саме і сьогодні сказали від «Слуги народу»? Взагалі, більшість посад, вони доволі політизовані. Найменш політизована посада – це міністр фінансів. І тут якраз є небезпека, що оцей транзитний кейс, який уряд Гройсмана передає, а це справді феноменальний пакет, бо вийти на 4,6% в умовах агресії, стабілізувавши економіку і не озираючись на те, що там в уряду є тиждень, 2 чи дні, а уряд працює чітко як машина. Тобто тут дуже важливо, щоб передача цієї машини відбулася в надійні водійські руки. І, тобто міністр фінансів.
швидше за все, що мова може бути про міністра фінансів і міністра внутрішніх справ, оскільки силова і фінансова компоненти – гарантія стабільності на перспективу. І ось Велика Сімка повертається. Президент США Дональд Трамп під час зустрічі з президентом Румунії заявив, що виключення Росії з G8 було помилкою та висловив сподівання, що формат повернення до попереднього складу. Ми говоримо про Росію, тому що я був на численних зустрічах Великої Сімки. Я думаю, що куди більш доречно було би мати Росію. Обама виключив президента Росії з групи, тому що його перехитрили. Я, безумовно, підтримав би пропозицію про те, щоб повернути президента Путіна до переговорів Великої Сімки. Президенти США та Франції телефоном домовилися, що запросять Росію до участі у саміті країни Великої Сімки у 2020 році. Про це повідомив CNN з посиланням на високопоставлене джерело в адміністрації президента США. Трамп і Макрон у вівторок домовились у телефонній розмові, що вони хочуть запросити Росію на саміт Великої Сімки в наступному році. Очікується, що можливість відновлення формату Великої Вісімки лідери обговорять цими вихідними на зустрічі Великої Сімки. Ось ми бачимо повернення Росії, а саме її вигнали через анексію Криму 5 років тому. Як це вплине? І що ми матимемо від цього повернення? Если отвечают западные страны за свои слова и поступки представители Большой Семерки, то это прекрасно. Россия возвращает Большую Семерку, значит, нам вот-вот вернут Крым. Ви вірите в повернення Криму? Нет, но по логике так должно быть, ведь исключили именно за як мінімум відновлення статус-кво. Але хто поверне життя кількох десятків тисяч? На самом деле никто нам Крым не вернет, понятно, просто Запад играет в свою игру, идет тенденция к смягчению отношения к России, к возвращению в Большую Семерку. Сразу скажу, по санкциям, допустим, США речь не идет об отмене. Трамп на самом деле каждый год говорит, а может давайте ослабим санкции, может давайте это самое вернем Россию. То есть он говорит об этом каждый год, при этом они жестко сражаются с Северным потоком-2, при этом вопрос санкций замкнут на Конгресс и Сенат, и Трамп ничего не решает. Поэтому кричать «зрада» и все пропало рано. Но то, что Франция потихонечку сдает позиции, это факт. Макрон встретился с Путиным, поговорили, салат из каких-то черных крымских помидоров поели, тоже политический такой привкус. Что еще было? Сегодня полетел Маас, министр иностранных дел Германии, полетел встречаться с Лавровым. Сказал, мы по куче вопросов не сходимся, но мы как раз знаем, что Германия насчет денег с Россией сходится с завидным упорством по тому же Северному потоку-2. То есть вопросов куча, но я бы следил больше, как сидя за столом за карточным, надо следить за руками, а не слушать, что тебе рассказывают. Американцы препятствуют Северному потоку-2. Они тянут сейчас из Израиля и Греции газопровод для газоснабжения Южной Европы через Италию. То есть они в Россию по бизнесу бьют очень жестко. То есть взять тот же газопровод «Сила Сибири», который Россия тянет, и мы выходим на то, что США в это время с Аляски тянет свой газопровод в Китай, и Китай отказывается от «Силы Сибири». Для «Сили Сибіру» немає газу. І зараз ми долучаємо Володимира Грицька, міністра закордонних справ у 2007-2009 роках. Вітаємо вас, пан Володимире. Вітаю, доброго вечора. Доброго вечора. Пане Володимире, ви вже знаєте, що до повернення Росії до G8. Як це вплине на Україну, на ваш погляд? І що ми можемо чекати? Які наслідки можуть бути? Я би не став би робити поспішних висновків про повернення. Давайте дочекаємося щонайменше обговорення, яке почнеться через кілька днів там у Франції. Вже зараз з'явилася інформація, що Німеччина проти, і не тільки, я думаю, Німеччина буде проти. Тому давайте поки що не розганяти зраду, а подивимося, що справді в цій ситуації треба робити. Я згоден з тим, що тенденція неприємна. Тобто це означає, що Путіну вдається не медьом так катанням, але поступово схиляти деяких західних політиків на свій бік. Але це не означає, що ми повинні сидіти, склавши руки і думати, що чекати, коли це станеться. Пане Володимире, скажіть, будь ласка, а чи є така ймовірність зняття санкцій, якщо повернеться Росія? Знаєте, якщо ми не будемо нічого робити, то є значно гірші сценарії. І тому за будь-яких обставин ми повинні швидко проаналізувати ситуацію.
зробити стратегію своїх дій і зараз працювати по всіх столицях Сімки для того, щоб ці всі речі перетворилися просто в чергову розмову. Ну, комусь захотілося купити Гренландію, ну і що з того вийшло. Маленька країна сказала, ні, ми не продаємося. На тому тема закрилася. Ну а чому ми, велика країна, не можемо відстоювати свій національний інтерес? Я думаю, що це якраз і завдання будь-якої влади, тим більше нової, яка має повні можливості і повноважень, робити те, що нам потрібно. Отже, будемо робити те, що відповідає національним інтересам України, і жодних питань не виникатиме. Дуже дякуємо вам. Володимир Грицька, міністр закордонних справ 2007-2009 роках, був з нами на зв'язку. А ви не думаєте, що можуть зняти санкції щодо Росії, а якщо її повернеться? Ні. Давайте договоримся так, Росії будуть тільки додавати. Санкции с России снимут. Рано или поздно. Рассчитывать на то, что они будут вечными, слишком наивно с нашей стороны. Поэтому нам надо делать, чтобы с нами работать было интересней, чтобы с нами работать было выгодней, чтобы мы были приоритетнее, чем Россия в качестве партнера, и развивать свою экономику, развивать свою оборону, свою армию, готовиться к тому, что санкции рано или поздно снимут. Надо готовиться к худшему. Пан Володимир, чому ви думаєте, що... Одну секунду добавлю, что вот по поводу покупки Гренландии. Был бы очень хороший ход. Продать ЛНР Китаю, а ДНР Америке. Що, в нас же є... Ми в плюсах, в Кремль в шокі. Кириле, у нас же є юридично наша площа Прикерченська, газове родовище. Треба продати Китаю, хай китайці заходять, і тоді питання приналежності Криму... Путіна хватить удар, звісно, після цього. А що ви думаєте, пане Володимире, щодо санкцій? Дивіться, санкції з Росії знімати ніхто не буде. Але з Росією змушені говорити, оскільки шизофренія їхнього керівництва починає загрожувати безпеці цілого світу. Ми бачили Сєвєроморськ, випробування компонентів ядерної зброї, і це починає світ дуже турбувати. Тому вирішили трошки почати з пацієнтом розмовляти заспокійливою мовою. Але це не значить, що шприци не будуть застосовані. А ось українців, політбранців Кремля звозять з різних колоній до Москви. Правозахисники вже передбачають перспективи обміну. Про це в ефірі нашого телеканалу розповіли фотокореспондент Вікторія Івлєва та адвокат політв'язня Карпюка Олексій Барановський. Я принесла продукты. Да, я не нарушила законы Российской Федерации, я принесла им передачу. Меня эту передачу приняли. Из этого я, в общем, делаю вывод, что, скорее всего, люди находятся именно в Лефортово. Случай из ряда вон выходящий, когда, вроде как собрали людей из разных дел в одном месте, а для чего их можно собрать разных людей, осужденных в разных регионах, в разные сроки в одном месте? Только для, наверное, какого-то разрешения позитивного этого вопроса, я имею в виду передачу Украине или какого-то иного форму обмена. А ось радник помічника Путіна Владислава Суркова Олексій Чесноков очікує зрушень у російсько-українських взаємин та не виключає звільнення українських військовополонених моряків найближчим часом. Можливі зрушення в гуманітарній сфері. Не здивуюся, якщо в найближчі тижні відбудеться обмін утримуваних осіб. Українських моряків? І моряків теж, хоч це і не питання нормандського формату, а скоріше двосторонніх відносин Росії і України, як і вся ця азово-керченська історія. І ми вже маємо і гарячу новину у московському СІЗО Лефортово. Взяли передачі активістів ще для 3 українських політв'язнів – Романа Сущенка, Євгена Панова та Олексія Сезоновича. Про це в Фейсбуці написала кореспондент «Нової газети» Вікторія Івлєва. Як ви вважаєте, ось українські бранці, українські політв'язні вже в одній колонії Лефортово. Що ми можемо чекати, чи буде звільнення? Пане Володимире. Дивіться, по моряках є рішення морського арбітражу, і Росія його не виконати не може. Щодо цих прізвищ, які лунають протягом 2 днів? Справа в тому, що очевидно, що повернення Росії в ПАРЄ передбачав певні зобов'язання Росії. І якщо Росія їх не виконає,
А саме побиття громадян Росії в Москві під час мітингів, воно погіршило ситуацію взагалі переговорну Росії. Тому Росія, очевидно, хоче зараз трошки покращити свою переговорну позицію і закріпитись в ПАРЄ за рахунок обміну. Як ви думаєте, пане Кириле, що буде з нашими бранцями, ось ті, які протягом 2 днів знаходяться в Лефортово? Ну, Владимир прав, что касается моряков, да, действительно, есть решение Я не щодо моряків, да. щодо моряков тоже нельзя забывать, да? Про них поговоримо обов'язково сьогодні. Дело в том, что интервью Чеснокова надо смотреть в целом, а не брать только цитату, потому что она не... Але ми бачимо Івлєву, да, які є така велика довіра до неї, так? Либеральная пресса российская, да. Значит, смотрите, пленных, скорее всего, будет обмен в какое-то ближайшее время. Но что попросит Россия взамен? Не только своих граждан. О чем говорит Чесноков в своем интервью? Что Украина хочет временный особый статус для Донбасса, как-то обмануть нас, а мы должны добиться не того, чего хочет Украина, а того, что нужно России. Особый статус Донбасса, амнистия и все прочие плюшки, и казино с блэкджеком за украинский счет навсегда. То есть, видимо, вот такие переговоры идут еще. А Україна що має зробити, на ваш погляд, Володимира? Ни в коем случае не поступаться суверенитетом, Ні, в первую очередь. Тут питання, справа в тому, що Україна вмонтована в систему міжнародних зобов'язань, і щоб Росія не вимагала, ми не повинні переходити в формат двосторонніх відносин. Діалог, телефонні діалоги – це одне, але там, де заходить до міжнародних рішень щодо суверенітету, Україна ніяких поступок не може бути. І дива не сталося. Московський міський суд очікувано не почув довідів адвокатів і залишив за ґратами військовополонених українських моряків. Про це повідомив адвокат Едем Семедляєв. Апелляционные жалобы адвокатов не удовлетворили. Меру пресечения морякам оставили такую же, содержание в следственном изоляторе. Чем аргументировали? Аргументировали все те же самые доводы, могут скрыться, обстоятельства не изменились и все остальное. Заседание закрыли в связи с тем, что якобы в материалах дела есть тайна следствия, и что на судебном заседании эта тайна следствия будет оглашаться. І ми долучаємо адвоката Миколу Полозова. Вітаємо вас, пан Микола. Здравствуйте. Скажіть, будь ласка, як пройшов засідання суду і який стан зараз у моряків? Ну, что касается судебных заседаний, то сегодня состоялось 2 судебных заседания по рассмотрению апелляционных жалоб. Все они прошли по единой схеме, ничем не отличались от судебных заседаний, которые проходили по первым 2 группам моряков в прошлую пятницу. По ходатайству прокурора заседание проходило в закрытом режиме. Доводы защиты о необходимости исполнения приказа Международного трибунала ООН судом услышаны не были. Скажем так, позицию обвинения, позицию прокурора суд в данном случае поддержал и сегодня. Таким образом, постановления Лефортовского районного суда остаются в силе. Что касается состояния здоровья военнопленных моряков, то чувствуют они себя удовлетворительно. В принципе, моральное состояние у них хорошее. Понятно, что уже почти 9 месяцев нахождения в следственном изоляторе в России не может позитивным образом сказываться, но они надеются на скорое освобождение, и это дает им силы, дает им стойкости, в том числе выдерживать вот такие вот судилища, которые проходят в Москве. Пан Микола, як ви вважаєте, чи найближчим часом повернуть українських моряків в Україну? Ну, я пока не комментирую эти обстоятельства, не то, что касается моряков, не то, что касается ряда других украинских заключенных, просто по той причине, чтобы не навредить тем процессам, которые сейчас происходят. Поэтому пока воздержусь от комментариев по этому поводу. А вони активно тривають перемовини, так чи ні? Що ще раз? Вони активно тривають ці перемовини зараз щодо українських моряків? Ну, мне сложно сказать, насколько там все это происходит, потому что я не являюсь участником каких-то переговоров. Но по имеющейся у меня информации, все-таки
Я надеюсь, что все будет хорошо, но прокомментировать более подробно не могу. Це буде до конца августа, Николай? Не знаю. Вот, знаете, я сейчас скажу до конца августа, а все это уйдет куда-нибудь в октябрь или, не дай бог, в ноябрь. Поэтому здесь лучше давайте мы дождем и посмотрим на развитие ситуации. Дуже дякуємо вам. Микола Полозов, адвокат українських моряків, був з нами на зв'язку. А що ви думаєте щодо українських моряків? Наскільки швидше ми їх побачимо, чи побачимо в кінці серпня? Ну, то есть, будем исходить из того, что Кремлю на своих людей наплевать. Но он боится все-таки решения трибунала, боится его нарушить, потому что тогда последуют санкции. Бюрократические европейские структуры мельницы мелют очень медленно, но неотвратимо, следуя букве закона. Поэтому, если Путин упрется и моряков не отдадут до какой-то даты, вот Володя говорит, 6 сентября ограничения, я точно не знаю. Но если эта дата будет нарушена, будут постепенно включаться санкции, отменять их тоже долго и непросто. Россия постарается этого избежать. Пан Володимир, як ви вважаєте? Ну, по моряках кейс якраз зрозумілий, тому що Росія в аналогічному випадку, коли були арештовані активісти Greenpeace на судні Greenpeace і було рішення трибуналу, то Росія під немиттєвим так катанням тихенько, без істерики передала по маленьких групках по 3-4, звільнила цих людей і виплатила компенсацію. Тому все-таки кейс по військових моряках українських дещо інакший. Його не можна буде розбити на маленькі групи і розмити. Це треба повертати якось публічно. І тому швидше за все, що Росія буде зараз шукати якийсь такий благовидний привід для того, щоб запустити істерику про дружбу народів і все прочее, про братство. Дружба народов, обмен, стремление к миру. Притянут сюда пару нужных украинских политиков, чтобы сказать, что это они договорились. То есть попробовать, выполняя решение суда, решить куча попутных задач. Ось хто хоче повернутися в Україну, а ось деякі хочуть в Росію. В коментарях до посту дуета Анна Марія в інстаграмі, де вони написали про участь в конкурсі «Нова волна», є і захоплення шанувальників, і чимало критики. Дивимось. Ми з цією країною воюємо, наші хлопці перемагають. Саме ті, завдяки яким ви можете спокійно виступати і навіть їздити в Росію. Я вас поважав до цього, навіть на відборі співчував. Так як сім'ї не можна зраджувати. Але таке, вас врятує лише пісня «Крим, Україна» на виступі в Сочі. Ну, якщо ви будете представляти Україну, то треба виступати в футболках з написом «Крим – це Україна». Назад не повертайтеся. Ви не українки, беріть сумки і їдьте на ПМЖ в Росію. І не треба представляти Україну. Країна цього не просила. І нагадаю, в лютому Гроз ускочив у скандал, не відповівши на питання, чи Крим та чи є війна між Росією та Україною. Що ви думаєте, що українки, саме вони з Криму, Анна Марія, їдуть до Росії представляти саме Україну? Они не видят в этом никаких проблем, понимаете, это парадокс. То есть мы очень смеялись, я сам из Донецка, поэтому очень было обидно, когда люди ходили с плакатами, читали речевку «Спасибо жителям Донбасса за президента негодяя». И вот когда уже Донбасс был оккупирован, Крым оккупирован, и партия регионов набирает в 2014 году определенный процент. Ребята, это ж нету Донбасса больше, нету Крыма. Это где голосуют? Это здесь голосуют. И сейчас набирают явно пророссийские силы, явно набирают тоже очки. И опять-таки не только в Донецкой и Луганской области свободной. У нас есть определенный процент людей, которые, попивая коньячок в киевском кафе, говорят, мы устали от войны. Ты устал от войны, ни дня там не проведя. Щодо дівчат, так. Это такие же, это как бы люди, которым наплевать на страну, на флаг, на угрозы. Їм бабки, кар'єра, все. Пане Володимире, що ви думаєте? Вони в цьому конкурсі не можуть представляти Україну, оскільки Україна не проводила відбірковий конкурс і не делегувала їх. Вони можуть називатися просто Анна Марія з України. Але вони, хай вони тоді справді виходять в футболках «Крим – це Україна». Володимир Цибулька, політичний експерт, та Кирило Сазонов, політичний експерт, були з нами. Дякуємо, що прийшли. Підписуйтеся на YouTube канал, там ми викладаємо найцікавіші фрагменти наших ефірів. Далі на етер «Заман українською» з Олесею Галич. А ми з вами зустрінемося через 20 хвилин.
Дональд Трамп підтримав повернення Росії до Великої